ласки Божої ми дожили до четвертої неділі Великого посту. І сьогодні апостол і євангелист Марк розповідає нам одну історію із життя Спасителя, коли до нього привели хлопчину біснуватого і просили про зцілення. І Христос запитав батька, як давно це сталося, як давно він хворіє. А батько каже, від дитинства. З дитинства кидає його і в огонь, і в воду. І він на повні місяця трясеться, стрясається, і під Назарота йде. І ніхто допомогти мені не може. І до кого я тільки не звертався, і навіть ось прийшов до твоїх учеників, але і вони допомогти мені не зуміли. І Христос сказав, роди невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть хлопчину до мене. І Христос заборонив духу, і дух струсив хлопцем і вийшов із нього. Але перед тим є один важливий момент для кожного із нас, для кожної людини, для віруючої людини. Христос запитав батька, чи віруєш, що можу тобі допомогти? І батько цього хлопця зі сльозами на очах говорить, вірую, Господи, але допоможи моєму невірству. Це як і в нашому житті. Ми віруємо. У нас є віра, але часом опускаються руки в певних обставинах. Часом ми, добиваючись справедливості, не можемо добитись і втрачається віра. І ось так батько говорить, вірую, Господи, але допоможи моєму невірству. Бо він всюди ходив, і до лікарів, і навіть прийшов до апостолів. І вони допомогти йому не змогли. Тому Христос говорить, доки буду з вами, доки буду терпіти вас. І коли вже на самоті апостоли запитали, Господи, а чому ми не змогли допомогти, Христос відповів, рід цей виганяється постом і молитвою. Ось є цих два крила, піст і молитва, через які людина досягає певних духовних висот, через які людина осягає самого Бога. Через які людина приходить, наближається до святині, до світла, яке є Господь. Але сьогоднішня Євангелія також є про віру. Вірою, Господи. І ось саме на вірі і є основана Церква Христова. Але апостол Яків говорить також важливі слова. Віра без діл мертва. Тому і віра наша повинна бути підкріплена добрими ділами. Бо і диявол вірує, але він не кається, він не робить добрих діл, він не робить нічого для того, щоб спастися. І тим більше він старається ще кожного із нас, душу кожної людини, оцю безцінну душу, найцінніше, що є в людині, бо вона є безсмертною, знищити, погубити, втягнути в гієну огненну. І він, як лев, рикаючий в пустелі, ходить поміж людей і дивиться, кого б погубити, кого б знищити. Тому Христос і звертає увагу на віру. Віруйте. Віруйте, щоб бути спасенними. Він часто питав, чи віруєш, що можу тобі допомогти? Чи маєш хоч найменшу віру? І ось сьогодні нам потрібно разом із цим батьком, який привів свого сина, бо не мав більше куди привезти. Всюди ходив, тільки залишилась одна надія. Надія на Бога. Впасти перед Христом і сказати, вірую, Господи, але допоможи моєму невірству. Так і ми сьогодні приходимо до Бога, приходимо до Христа, стараймося, прийшовши до нього, знайти в своєму серці віру. Навіть якщо цей вогник є маленьким, навіть якщо це просто маленька іскорка, стараймось її роздмухати, розпалити, щоб віра наша була як великий вогонь, який дає і тепло, і світло, який саме через це світло приводить нас до Бога, який всюди є, який все наповнює, який огортає і пригортає кожного із нас і старається, щоб кожен із нас не загинув, а мав життя вічне. Стараймось знайти в своєму серці любов. Стараймось знайти в своєму серці місце для поста і молитви. Бо саме постом і молитвою зціляється
душа людини. А зцілившись, душа людська приводить і до того, що людина і своє тіло може врятувати, і зцілити і від хвороби, як духовної, так і тілесної. Нехай допомагає нам Господь пройти шлях Великого посту, знайти в своєму серці місце для молитви і для посту, прийти до Бога і знайти цю дорогу, яка веде кожного із нас до спасіння.